та яблунів. Далі, щоправда, він рушив на жаб'є, не через Косів, а через Космач. Кожна зі станцій цього маршруту знаменувалася черговим кривавим убивством. Адзьофанатик орудував різницьким ножем. Його жертвами ставали винятково чоловіки, переважно старшого, середнього і зовсім старшого віку, овіяні суперечливими чутками та легендарною славою цілителів, ворожбитів і гонехмарників. Такого висновку слідство, щоправда, дійшло з великим запізненням. Щойно після четвертої жертви, десь уже в жовтні, спеціальний розслідувач, таємний радник поліції Отакар Жидличка, висланий до театру подій зі самого Львова, нагло усвідомив, задля вироблення якогось більш-менш виразного портрета вбивці, слід найперше створити збірний портрет його жертв. Вихованець криміналістичної школи великого Леопольда фон Захера, батька, подякував Богові за осяяння. Попри таку втішну новину, Адзьофанатик устиг ще тричі зробити своє з інтервалом у 8 днів, поклавши у криваві калабані ще 2 жертви з Буркута і Пробійнівки. Після цього спеціальний розслідувач Отакар Жидличка покинув останні сумніви і, відсікаючи різоновий шлях до румунського кордону, поставив на нього засідку в убійстві 7-го мольфара неподалік Громідного. Там Адзя Фанатика і накрили. Мольфара було врятовано. Попередження, записане кількасот років перед тим у Далмації, справдилося і спрацювало. Адзьофанатик виявився колишнім ченцем, місіонером, що під сильним впливом, як він це сам називав, голосу небесного, заповзявся очистити Карпати від диявольської скверни та шаманізму. Кривий суд у Львові довго не визнавав його божевільним.